7 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. На Арсеналі неподалік Ічні локалізували 35% пожежі. Про це повідомили в Міноборони. Для боротьби з вогнем залучили 230 військовослужбовців та 43 одиниці техніки. Зокрема, пожежні танки та безпілотники для аеророзвідки. Інтенсивність вибухів зменшується. Нагадаю, вчора вночі неподалік селища Дружба Ічнянського району сталося займання на складах боєприпасів. Вогонь охопив одразу 5 сховищ. З небезпечної зони евакуювали понад 12 тисяч людей. У радіусі 30 кілометрів закрили повітряний простір. Також зупинили рух автотранспорту та потягів. Щойно полум'я повністю ліквідують, місцеві жителі зможуть повернутися додому. Станом на ранок 10 жовтня продовжується горіння складів з невеликою детонацією боєприпасів. В 11 пунктах прийому евакуйованих громадян розміщено 2130 осіб, з них 186 дітей. Організовано їх життєзабезпечення, надається медична та психологічна допомога, населення забезпечено гарячим харчуванням. За основною версією поліції, вибухи на складах під Ічнею – це диверсія з боку Російської Федерації. Так саме припущення під час засідання військового кабінету на чолі з президентом Петром Порошенко висловили і в СБУ. Крім того, розглядають версію, що боєприпаси здетонували аби через порушення правил пожежної безпеки, або це був умисний підпал з метою приховати нестачу на арсеналі. Президент наказав провести ретельне розслідування, зокрема допитати охорону складів. Коли ми одночасно маємо підриви трьох баз, трьох складів, коли за 20 хвилин після того одночасно підриваються ще 6 складів, причому вибірково, не там, де зберігаються розукомплектовані боєприпаси або стрілецька зброя, а саме системи зберігання систем залпового вогню, враховуючи близькість до російського кордону, не випадково, що основною версією Служби безпеки України, військової прокуратури є диверсія. Жителі Харківщини, які пережили вибухи на двох арсеналах у Лозовій 2008 та Балаклії 2017, першими відгукнулися на надзвичайну подію в Ічні. За півдня вони зібрали для постраждалих 22 тонни продуктів. Їх надали місцеві підприємства. Охочі допомогти звозили харчі з різних кінців області до центру Харкова. Потім курсанти-рятувальники завантажили все в один ваговоз, який вирушив до Чернігівщини. До постраждалих вантаж прибув вже сьогодні вночі. Мы начали работать с нашими районами, нашими предприятиями, предпринимателями, и с 3 часов начали загружать машины. Это хлеб, вода, мука, овощи, колбаса, сахар, масло растительное. То есть то, что необходимо людям на первое время для того, чтобы пережить данные трудные моменты. Одного українського військового поранено минулої доби на сході. Внаслідок ворожих обстрілів окупанти 16 разів відкривали вогонь по позиціях армійців. Накривали зі ствольної артилерії, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожі танки потрапили позиції поблизу станиці Луганської, Золотого, Красногорівки, Мар'їнки, Гнутового та Водяного. На північно-західних околицях Донецька ворог поки що припинив активні дії. Утім, нашим захисникам доводиться постійно пильнувати противника. З настанням осені зеленки поменшало і позиції армійців як на долоні. В таких умовах бійці укріпляють передові опорні пункти. Із Пісків репортаж Руслана Сміщука. А там, де говорить двойной столб, після Водяного, от отсюда вони прямо напряму валять. Фронтове селище Піски, майже околиця Донецька. Поблизу руїни Донецького аеропорту, позиції українських військових та бойовиків. Тут на відстані прямого пострілу. І ця дистанція за останній тиждень значно скоротилася. У карті у нас отсюда до них 600 метрів, 700. Но останню неділю вони активізувалися, вони підходять намного ближче, можна зняти кусти. До них виходить 300 метрів. 300, 200, 150, они подходят как можно ближе. Они по нам прострелялись, там, пускай, минут 15-20.
5-6 вистрілів в відповідь, вони умолкають. Переміщатися між спостережними постами та вогневими рубежами тут можна лише під прикриттям зруйнованих будівель чи окопів. На такій відстані це головне правило виживання. Кожен метр цієї ділянки прострілюється. Майже щотижня тут є поранені. І снайпер вилазить, коли ми працюємо, теж одиночними по нам роботи стріляє. Більше такого, воги прилітали теж пару разів. Уся територія під цілодобовим наглядом ворога. На землі чатують снайпери та коригувальники. У повітрі – безпілотники. З їхньої сторони ситуація моніториться постійно. Вони, ну, так само, як і наші, так само і їхня сторона моніторять постійно. Безпілотники літають ледь не кожної ночі. Тобто це звична справа, але вони високо літають, ну, наскільки високо. Тобто достати, ну, немає сенсу інколи. Нереально просто. Тобто, але працюють, робота ведеться. Оборона Пісків на сьогодні – це класична окопна війна. Кожен метр нових укріплень і вздовж, і вглиб – це додаткова гарантія безпеки бійців. І хоча зараз тут тепло, листя з дерев уже осипається. Це вносить свої корективи у схему оборони селища. З приходом осені стали працювати активніше снайпера, тому що зона видимості вже стала ясніша, ніж раніше в зелений період літа. Ми також до цього вже готуємось, укріплюємо наші позиції, маску. Крім того, скоро День захисника України. У такі свята масовані обстріли з боку бойовиків майже неминучі. Тож чи на щодня бійці зводять тут нові укріплення? Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепіт. Новини телеканал Інтер. Засуджений в Криму український політв'язень Володимир Балух припиняє голодування до етапу у російську колонію. Про це йдеться в його листі. У ньому Балух зазначив, що продовжить голодування після того, як його переправлять в Російську Федерацію. Активіст також додав, що в разі смерті просить не залишати його тіло на чужині, а повернути в Україну. Володимир Балух голодував 205 днів. Людмила Денисова вимагає від Москви поінформувати її про реальний стан здоров'я політв'язня. Вона зазначила, що повна відмова від їжі, як і вживання її без належного медичного нагляду, можуть стати фатальним для українця. У лікарні імені Мечникова у Дніпрі напередодні відбувся День донора. Саме сюди привозять найтяжчих поранених із ходу, і в більшості випадків врятувати їх без переливання неможливо. Та нині запаси крові майже вичерпані. На заклик медиків про допомогу відгукнулися сотні людей. У холі хірургічного корпусу лікарні імені Мечникова реєстрація донорів. Черга охочих здати кров закінчується аж на вулиці. У меня плюс как бы кровь четвертая отрицательная, она ну, как бы редкая, не у всех есть. И я считаю, что как бы это очень хорошо, и такую кровь обязательно сдавать. У черзі студенты, полицейские, рятувальники, спортсмены. Я знаю, какая у меня группа крови, первая положительная. Я являюсь донором впервые. Спортсмены Днепропетровской области хотят выразить благодарность больнице Мечникова за спасенные жизни, за наших спасенных бойцов. И если эта капля крови поможет спасти чью-то жизнь, для меня будет это очень важно. Щодня в лікарні Мечникова медики приливають щонайменше 20 літрів крові. Кажуть, запаси майже вичерпані. Дуже важливо цю кров не тільки зібрати, її правильно законсервувати, для того, щоб вона послужила настоящим лікарством для наших ранених воєнних. Ну, якщо говорити про дефіцит, це в основному, якщо це резус негативний у хворого, а буває таких хворих, двоє-троє і з кровотечами, і необхідна велика кількість еритроцитів перелить, то тоді, звичайно, ну, такий відносний дефіцит. Перш ніж здати кров, кожен донор проходить обстеження в терапевта. Показники тиску хоч у космос відправляй. Я б теж сказав космонавт. 120 на 80 усі. Лише за годину кров здали близько сотні дніпрян. Сама процедура займає не більше, ніж 10 хвилин. У кожного беруть максимум 450 мілілітрів. День донора в лікарні Мечникова проводять уже четвертий рік поспіль. За цей час зібрали 3 тонни крові. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Такі новини на цю годину. Більше розповімо вже о 8:00. Тоді побачимось. Гарного ранку.